7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Шестеро українців загинули під час теракту в Афганістані. В МЗС кажуть, дані не остаточні, списки жертв ще уточнюють. Усі вони були співробітниками приватної авіакомпанії. Нагадаю, напередодні група озброєних нападників вдерлася до готелю «Інтерконтиненталь» у Кабулі. Вони відкрили вогонь по людях. Афганські силовики пішли на штурм і ліквідували терористів. Відповідальність за теракт взяло на себе терористичне угруповання «Талібан». І ось нещодавно з'явилося відео порятунку з готелю. Видання The Telegraph показало, як під час атаки люди простирадлами спускаються з балконів. У зоні АТО два обстріли з боку російських найманців за минулу добу. Обидва вже після 23-ї години. На Луганському напрямку противник застосував важкі міномети на Світлодарській дузі. Двічі бойовики відкривали вогонь зі 120-мм мінометів і великокаліберних кулеметів по опорних пунктах сил АТО в районі Луганського. Жоден український захисник не постраждав. Докладніше про ситуацію на фронті від наших кореспондентів. Передові позиції Запопасної. Зараз тут суцільне багно і калюжі. Звідси до позицій бойовиків близько кілометра. Тут ворог застосовує лише великокаліберну зброю. У військових теж є чим відповісти. Втім, через чергове перемир'я українська зброя поки що мовчить. Пряма наводка зараз стоїть на них. Прямо зараз. Патронівка завжди готові до бою. За останні кілька діб активність бойових дій тут значно зменшилась. Причина – різкі перепади погоди. Від крижаного степового вітру і хуртовин до майже теплих весняних дощів, через які на позиціях під ногами рідка глина. Ночі там постріляють зранку, а ми вогонь відповідь не відкриваємо. Мороз був так само, як нам, і їм було холодно. І трудичний вогонь прекратився так само, як... Холодно дуже було у вас. Зараз погода дуже сильно змінилася. Відлига пішла, глина все тане і окопи всі завалюються просто. Придеться знову працювати, купати і окопуватися далі. Утім, розслаблятися не можна. Тут, як і в інших точках зони АТО, зараз працюють снайпери. Застосовують важкі великокаліберні гвинтівки. Від таких атак часом навіть бронежилет не рятує. З товариша ми йшли на свою позицію. Будь-який один постріл від снайпера по нас, можна сказати, у кількох метрів. Але дякувати Богу, живі, здорові, так все нормально. Зараз заїхали, наскільки ми знаємо, козачки, що помінялися там якраз. От. То це якраз самі-самі такі, можна сказати, що активні бойовики, які стріляють. Порушують, да, постійно? Провокують завжди. Нарешті ділянок фронту теж тимчасове затища. Негода, як виявилось, найкращий гарант дотримання противникам Мінських угод і режиму тиші. Ольга Клюєва, Руслан Сміщук, Сергій Дубінін і Руслан Терентьєв. Новини телеканал «Інтер». Імпровізований концерт у міжнародному аеропорту Бориспіль. Його дали напередодні військові оркестри Збройних сил у День пам'яті українських кіборгів, оборонців Донецького литовища. 270 військових музикантів виконали два музичні твори «Тиша» та «За честь і славу». А в Одесі 350 курсантів військової академії вишикувалися на плацу у формі цифр 242. Саме стільки днів тривала героїчна оборона Донецького аеропорту. У Нікополі на Дніпропетровщині напередодні Дня Соборності відкрили меморіал «Захисник України». Встановили монумент на центральній площі міста. Ініціаторами виступили учасники АТО. Пам'ятник – це фігура бронзового солдата-захисника та карта України. За час війни на Сході у боях загинуло 33 військових із Нікополя. Їхню пам'ять шанували хвилиною мовчання. День Соборності та Свободи Україна святкує сьогодні. 22 січня 1919 року було проголошено Акт Злуки, тобто воз'єднання Української та Західноукраїнської народних республік. Свято відродили наприкінці радянської епохи. Цього дня 1990 року символом згуртованості українського народу став живий ланцюг від Києва до Львова, який утворили майже 3 мільйони людей. Вервечка, яка поєднає два береги Дніпра, вишикується і сьогодні у Києві. У нашому наступному випуску о 8-й. Дивіться пряме включення з місця подій. На Закарпатті почнуть відновлювати Невицький замок – одну з найпопулярніших туристичних пам'яток. Але водночас і найбільш аварійну. На її реставрацію дали 11 мільйонів гривень. Звідки взяли гроші на ремонт і чи допоможе це змінити ситуацію, з'ясовували наші кореспонденти.
Невицький замок вважають одним з найромантичніших місць Закарпаття. Він розташований на горі за 12 кілометрів від Ужгорода. З вершини відкриваються чудові краєвиди на долину річки Уж. Замок має свою ауру. Він дихає тим середньовіччям. І чутливі люди це відчувають. Його побудували у 13 столітті, а після чергового руйнування у 1644 році вже не відновлювали. Тепер на вході висить величезний плакат. Замок в аварійному стані, перебувати тут небезпечно. Але це туристів не лякає. Ні, нас взагалі такі речі не зупиняють. Сиплеться потроху все, це чуть-чуть помітно, ці от основні наверху от, ці опори. Ну, там от, боюсь, не знаю, оце от дах, оце от вишка. Донжон, то мені здається, що він скоро ці всі дерев'яні кріплення вони просто візьмуть і розваляться. Проблемних дуже багато ділянок. Там при вході в замок стінка завалюється, опорні стінки, конфорси, що туди йдуть на захід, теж вони в аварійному стані, обов'язково їх треба реставрувати для того, щоб укріпити замкову стіну. І ті ділянки, де камінь просто обвалюється. Ну, прикрий випадок, ну, біля 7-10 років тому от арка тут завалилася. Від остаточної руйнації замок врятували завдяки зусиллям історика-ентузіаста Олександра Дзембаса. За час незалежності України бюджетних грошей на збереження споруди не виділяли. Історик щоліта організовував волонтерські команди, вони розчистили стіни, рів, зібрали обвалені камені. Тут 20 років працювали волонтери, працювали діти, працювали школярі, студенти, волонтери із всього світу приїжджали сюди і допомагали нам. І 5 тисяч чоловік було. Багато було зроблено. В облдержадміністрації кажуть, довгі роки замок був без господаря. Потім суд віддав його Каменицькій сільраді. І тільки торік його передали під крило обладміністрації. Тоді ж одразу подали заявку на конкурс реставрації в Мінрегіонбуд і перемогли. До кінця березня мають виділити більше 11 мільйонів гривень. Проектом передбачено реконструкцію двох веж, консервацію руїн і реставраційні роботи зі стінами, дерев'яними укріпленнями, плюс встановлення системи освітлення, влаштування туристичної зони. Реставраційні роботи обіцяють розпочати вже влітку. Поки що грошей вистачить лише на консервацію руїн. Але Олександр Дзембас мріє, що колись знайдуться кошти і на повне відновлення. Катерина Сирокова, Марина Коваль, Юрій Ковальов. Новини, телеканал Інтер, Закарпатська область. Новітні технології і класика. Національний оркестр французького міста Ліль влаштував інтерактивний концерт. Вказівки диригентові і музикантам давали 1500 глядачів. Як вони спрацювалися із сотнею виконавців? Дивіться самі. Увімкніть, будь ласка, телефони. Так розпочався концерт у Новосьєкль, залі Нове століття. Виступає гордість міста Ліль, національний оркестр. Утім, перша скрипка тут за глядачами. Кожен може відчути себе диригентом. Керувати оркестром можна за допомогою мобільного додатка. Смартфон – це, звісно, не музичний інструмент. Ми нічого нового не винайшли. Але це справді інструменти 21-го століття. Чимало людей ставиться до них як до своїх друзів. Це перша річ, яку беруть до рук зранку. Ми вирішили використати їхні технічні можливості, сенсори, взаємозв'язок, режим онлайн. Спершу глядачам влаштували вікторину, аби перевірити, наскільки вони знайомі з класикою та, зокрема, творчістю російського композитора Ігоря Стравінського. Музиканти виконували його балет «Весна священна». Вважається, що це один з найскладніших творів. Глядачі могли змінювати темп від ларго до престісімо і гучність. Свої побажання зазначали на смартфонах, а результати диригент бачив на великому екрані. Враховували навіть те, які інструменти більше подобаються слухачам. До прикладу, замість партії гобоя аудиторія віддала перевагу тромбону, віолончелі та арфі. Більшість глядачів від такого інтерактивного концерту у захваті. Це чудове нововведення. Уперше я слухала Стравінського, тож цікаво було дізнатися інформацію про композитора і його музику завдяки мобільному додатку. Корисний інтерактив. Було дуже багато молоді, і це чудово. Якщо це змусить сучасне молоде покоління приходити на такі концерти, мета досягнута. Утім, були й ті, хто закликав з класикою не бавитися. Наступний такий смартфон-концерт планують влаштувати вже аж наступного року. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Ну і поки що це все. Свіжа порція новин о 8:00. Тоді побачимося. До зустрічі.